Ці дві собаки тримають страхом мешканців двох багатоповерхівок мікрорайону Західний. Рудий днями напав на Ольгу. Від його зубів жінку врятували високі чобітки. Йшла на роботу в 6:20 утра на автобус. Виходила вже от там з гаражей, і вона мене хвать за ногу. Це добре, що ботинки були, вона мені не прокусила просто-напросто ногу, а порвала штани. Ну, може ж укусити. І вони бігають от тут постійно кидаються. Потерпає від сусідства із чотирилапими безхатченками і друга Ольга. Аби потрапити у свій гараж, їй доводиться захищатись цеглинами. Вчора ми йшли, теж з садика дитину забрали. У нас в гараж йшли, муж її еле відігнав кирпичом. Він прям кидається на нас. Ми з дитином, дитина в коляскі, вони у нас під гаражем сплять. Але найбільше переживають містяни за своїх дітей, бо вони цією дорогою йдуть до школи. Діти ходять в школу, вони нападають на дітей. Я неоднократно вибігала з 4-го етажа, або мій муж, щоб відігнати цих собак. В тому, що саме їхній двір облюбували собаки, жінки звинувачують сусідку. Вона жаліє безхатченків та постійно підгодовує їх. Дівчинка дуже любить собак, вона їх збирає і кормить. Тому вони і оточили нас тут. Жінки кажуть, бродячі тварини – проблема не лише їхнього двору. Увесь мікрорайон Західний потерпає від безпритульних собак. Особливо їх багато на розташованому поруч ринку та в парку за кінотеатром «Софія». Отвела дитину в садик на коляске, шла обратно, підбіжав ко мені, похож на німецького овчара собака. Сразу я остановилася, він почав кружити вокруг коляски. А потім почав кидатися через коляску на мене. Люди хорошо, потім я почала кричати, люди підбіжали, його відігнали. Говорять, утром сьогодні жінка гуляла там теж з мопсом, він кинувся, не знаю, розорвав чи ні, прямо на руках. Дітей відпускати страшно. За мною як-то йшла теж, не кидалась, ну, це за пакетом над тормозочок там лежала, вона це принюхувалась. От там от особливо возле цього амбулаторії люди йдуть, лечиться, а пройти невозможно. А вечором так взагалі ужас. Мер міста каже, що про проблему з безпритульними тваринами добре знає. І кроки в напрямку її вирішення вони роблять. Мы всячески поддерживаем приюты, общественные приюты, которые у нас два в городе, всеми способами. То есть и финансовыми, и если нужно строительными материалами, и приобретением твердого топлива для содержания этого приюта. Наш город участвует в программе, которую анонсировал департамент экологии, и мы приобретать будем лабораторию. Соответственно, это даст нам возможность стерилизовать уже и контролировать количество стерилизованных собак. І міський голова переконаний, що з появою пересувного пункту стерилізації безпритульних тварин їх в місті поменше, або ж принаймні вони не так швидко будуть розмножуватись.